Вітаю глядачів телеканалу ЮА Сума. Це програма «Пряма мова». Мене звуть Ірина Дронова. Сьогодні будемо говорити про лікувальні заклади. На що треба звертати увагу, звертаючись до медичних установ? Отже, вітайте гостей нашої сьогоднішньої студії. Це обласний дитячий алерголог Світлана Товчегречка, виконуючий обов'язки обласного педіатра Оксана Сташко та юрист Богдан Пуленець. Вітаю вас, шановні гості. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми прозвучала не випадково. Трагічний випадок, який стався нещодавно у Сумській поліклініці, шокував усю громадськість. Сьомирічному хлопчику зробили ін'єкцію антибіотика, від чого той помер у поліклініці від анафілактичного шоку. І я пропоную подивитися зараз сюжет. Як повідомив керівник Сумської місцевої прокуратури, мама з семирічним сином прийшла до поліклініки на Дем'яна Короченка учора близько 9-ї ранку. Попередньо було встановлено діагноз обструктивний бронхіт, в зв'язку з чим дитина була направлена на даний стаціонар, їй було призначено лікування. І потім у маніпуляційному кабінеті після введення ін'єкцій дитині стало значно гірше, стан здоров'я погіршився, була викликана реанімаційна бригада, швидка медична допомога для того, щоб спасти цю дитину. Однак більше години проводились реанімаційні заходи, які результату бажаного не надали. Смерть дитини констатували о 12:02. Адміністрація больниці і вся медицинська спільнота міста приносять огромне соболезнування батькам. Те, що відбувалося, це огромне горе і шок для всіх, для нас. На даний момент проводяться мероприятия, проверки, комиссии работают, и городская, и областная, и в том числе милиция, прокуратура. Поэтому комментировать то, что произошло, я не могу. Як повідомила завідувача дитячої поліклінікою, ін'єкцію дитині робили в саме цьому маніпуляційному кабінеті. Тут же намагалися її реанімувати. За попередньою версією лікарів, причиною смерті хлопчика стала блискавична форма анафілактичного шоку, тобто алергічна реакція на введений препарат. Звідси вилучили залишки медпрепаратів та шприци і призначили ряд експертиз. Тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило смерть малолітньої дитини. 15 серпня загиблому хлопчику мало б виповнитися 8 років. На сьогоднішній день триває слідство. Є припущення, що у хлопчика сталася алергічна реакція на антибіотик. Втім, ми маємо змогу дізнатися у прокурора міської Сумської прокуратури Олексія Мойсеєнка останні новини з цього приводу. Отже, вітаю, пане Олексію. Ви в ефірі програми «Пряма мова». Доброго дня. Пане Олексію, які останні факти у справі з смертельною ін'єкцією? На даний час я вам можу повідомити лише те, що всі необхідні слідчі дії проводяться, призначені всі першочергові експертизи з метою встановлення причин смерті даної дитини, висновки з яких на даний час до нас ще не надходило. За наслідками отримання вказаних висновків буде прийнято відповідне процесуальне рішення щодо винуватості певних осіб чи відсутності в їхніх діях порушень. Я знаю, що до справи ще й долучилися представник Державної лікарської служби з лікарських засобів та наркотиків у Сумській області Людмила Ситник. Отже, будь ласка, прокоментуйте ситуацію і чи якісь зміни відбулися у справі з цього приводу. З цього приводу можу надати вам наступну інформацію. Дійсно, нами як органом місцевого розслідування залучалися представники вказаної інспекції для проведення першочергових слідчих дій. За результатом їх проведення вказаної інспекції прийнято рішення про вилучення з продажу партії відповідної лікарських засобів, які вводилися дитині. Дякую, пане Олексію. Дякую вам за коментар. На все добре. І в нас є також запис. Ми поспілкувалися з начальником Державної лікарської служби з лікарських засобів та наркотиків у Сумській області Людмилою Ситник. Будь ласка, маємо змогу почути запис.
Вітаю вас, пані Людмила. Отже, ми сьогодні у нашій студії говоримо про трагічний випадок, який стався у Сумській поліклініці. Від ін'єкції помер хлопчик. Отже, в Україні заборонили лікарські засоби, вони знаходяться на карантині. Я знаю, що їх 5. Ось більш детально розкажіть, що це за лікарські засоби і скільки вони за часом будуть знаходитися на карантині. Так, за зверненням прокуратури був здійснений огляд лікарських засобів, інформацію надавали до Держлікслужби України. І потім Державна служба України були видані розпорядження про тимчасову заборону лікарських засобів, тільки їх не 5, а 4. Вся ця інформація, відповідно, ви можете знайти, як і кожен громадянин, на сайті Держлікслужби в модулі розпорядження, там вказана інформація є. А взагалі заборонені, тимчасово заборонені з цього приводу такі лікарські засоби, як навокаїн, цифатоксим, ношпа і дексаметазон, але, звичайно, певних виробників і певних серій. Пані Людмила, а скільки буде ось тривати перевірка? Чи можна, ну, чи можна говорити за часом? Це скільки буде? Ці лікарські засоби, щоб ви розуміли, це лікарські засоби, які не були вилучені з місця події. Ми цими лікарськими засобами служба не володіє. А по Україні заборонені у всіх суб'єктів господарювання лікувально-профілактичних закладів ці препарати. Ці препарати будуть Державна служба України з лікарських засобів буде відбирати з архівних зразків виробників вказані препарати і робити їм аналіз. І лише після цього буде або дозвіл на реалізацію, або повна заборона по всій території України. Пані Людмила, дякую вам за відповідь. У мене ще буде до вас таке питання. Чим на сьогоднішній день займається служба перевірки лікарських засобів у Сумській області? І чи проходять аптеки якусь перевірку і як часто це відбувається? На сьогодні Державна служба з лікарських засобів у Сумській області, як і всі територіальні підрозділи Держлікслужби, знаходяться в стадії реорганізації. Тобто створені комісії по проведенню реорганізації, визначений голова комісії з проведення реорганізації. Всі необхідні документи подані державному реєстратору. І на сьогодні проходить процедура припинення. Там вона в певному часі, тобто проходить процедура припинення. І після цього вже будуть накази про створення Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Сумській області, яка буде створена шляхом перетворення старої організації в нову організацію. Тобто така ситуація на сьогодні з державною службою. Що стосується перевірок, планових перевірок, ви ж знаєте, що перевірки у 2015 році був взагалі мораторій на проведення перевірок, планових перевірок. У 2016 році там існують певні обмеження щодо проведення перевірок. І в цьому році ми все-таки здійснюємо перевірки, але їх дуже мало, їх тільки 6, згідно плану, затвердженому Держлікслужби, 6 на рік. Але у нас ще є позапланові перевірки. Позапланові перевірки дозволені згідно діючого законодавства лише з дозволу Кабінету міністрів, за рішенням суду або за зверненням суб'єкта господарювання. Так от такі перевірки за зверненням суб'єктів господарювання, звернення йде до Державної служби України стосовно видачі ліцензії, і ми здійснюємо передліцензійні перевірки на території Сумської області. Тобто така діяльність. Звичайно, що ми розповсюджуємо суб'єктам господарювання приписи про розпорядження про заборону і всю необхідну інформацію, яку їм потрібно знати. А скільки триває реорганізація вашого відділу? Ну, реорганізація, стадія припинення, вона йде з липня, розпочалась з липня. Пані Людмила, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи поступають до вас звернення щодо підробок ось лікарських засобів у місцевих аптеках? Чи були такі взагалі колись ось звернення? Звернення були, але звернень небагато. Звернення щодо якості лікарських засобів у нас звертаються небагато. За ці 2 роки, коли ви вже в стадії реорганізації, чи їх збільшилося, чи зменшилося цих ось запитів таких? Кількість зменшилася. Дякую, пані Людмила, за вашу відповідь. Дякую, на все добре. На все добре, до побачення. Як взагалі відреагували лікарська спільнота, якщо можна так говорити?
Дійсно, у нас стався такий прикрий випадок. Померла дитина, 7 років. Складена комісія, проводиться зараз розслідування на рівні управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, відділу охорони здоров'я Сумської міської ради. Попередньо сказати щось на сьогоднішній день дуже важко, але проводиться розслідування і вже результати будуть повідомлені пізніше. Хочеться висловити співчуття батькам. Розуміємо, що нічого вже цю ситуацію не поправить, але хочеться дуже звернутися до батьків, не робити попередніх висновків. Єдиний висновок на сьогодні можу вам прокоментувати наступним чином. Всі маніпуляції, всі медичні втручання вашій дитині необхідно проводити тільки за призначенням лікаря. І якщо проводяться якісь ін'єкційні заходи, якісь вводяться медичні препарати, то це необхідно проводити в стінах лікарського закладу. Пані Оксана, ось як ситуація склалася з тим лікарем, який робив, призначив ін'єкцію? Я знаю, що жінка пішла на пенсію, так? Я скажу вам так, що коли це сталося, то вона відразу була відсторонена від роботи. І станом на сьогоднішній день вона звільнена за власним бажанням. Дякую вам за ваш коментар. Отже, давайте поговоримо про ось причину. Так, у дитини сталося анафілактичний шок. Це як наслідок алергія. Ось, пані Світлана, ви нам розкажете більше. Взагалі, ось на сьогоднішній день на алергію хворіє, так, якщо це можна сказати, що це хвороба, чи не кожна дитина. Ось як проявляється взагалі вона і звідки береться? Ну, анафілактический шок – это считается тяжелое заболевание. Это генерализованная аллергическая реакция немедленного типа, которая сопровождается резким понижением давления и нарушением кровообращения всех органов и систем. Это может возникнуть молниеносно, то есть с первых секунд введения этого препарата. Сам шок, он может вызываться разными причинами. Ну, на первом месте это возникает это лекарственные препараты. Чаще всего это группа пенициллинового ряда, цефалоспориновые препараты из таких сложных антибиотиков, как ванкомицин. Он тоже может провоцировать такие шоковые реакции. Нестероидные противовоспалительные препараты, препараты, содержащие йод, рентгенконтрастные препараты. Это те препараты, которые чаще всего вызывают аллергическую реакцию и его, будем так, тяжелые осложнения, это анафилактический шок приводит к этому. Очень часто тоже так вызывается это яд насекомых. Это различные инсектные аллергии. То есть от укуса тоже можно получить анафилактический шок. И довольно-таки в взрослой практике это частое явление. Также пищевые продукты, их никто не исключал. Большое количество стабилизаторов, эмульгаторов. Сейчас у нас, к сожалению, не очень качественное питание. А очень часто это арахис. Он очень сильно провоцирует тоже явление анафилактического шока. Ну и там различные бывают, это контактные, это там химические препараты при использовании, даже физическая нагрузка от перенасыщенного бега, физнагрузки, тоже может случиться анафилактический шок. То есть его распространенность очень большая. В литературе распространенность анафилаксии в популяции составляет от 1,2% до 15,4%, а заболеваемость составляет 10-20 человек на 100 тысяч населения. Ним страдают как взрослые, так и дети. Как женщины, так и мужчины. Нет такого, что только дети, или только взрослые, только мужское, либо женское население. Каждый человек, грубо говоря, подвержен этому заболеванию. Тяжелый шок развивается в один из трех случаев на 10 тысяч населения. То есть, в общем-то... Но это не распространенное явление, в принципе? Нет, к счастью, нет. Наш медичный персонал, он часто встречается с таким явлением, как анафилактический шок, или нет? Ну вот в таком проявлении, как вот мы увидели... Он может несколько стадий, да? Да, он может быть это вот в таком как проявлении. К счастью, нет. Угу. Вот в более-менее выраженных проявлениях наведение медикамента бывает, но он проявляется, сам анафилактический шок проявляется. Это при введении препарата, ну если будем говорить медикаментозная аллергия, то это резкое снижение давления, это бледность, это холодный пот. Ребенок может закашливаться, может появляться свистящее дыхание, позывы на рвоту, резкие боли в животе, он прямо скручивается.
вот вплоть до потери сознания, если это выраженная реакция, вплоть до остановки сердца, остановки дыхания. То есть в зависимости от того, какая, ну, то есть очень, здесь очень много составляющих фонового заболевания больного, что вводилось, как оно отразилось. Вот от этого ведется шок от начала. И говорится о том, что с шока человек вышел, когда полностью восстановилось давление, он пришел в сознание, и его жизни не угрожает ничего. То есть органы системы, ну, настроены и работают. Як допомогти у такій ситуації? І чи можна це зробити, наприклад, не медичному, так? З немедичною освітою людині? Можна сказати, що ні. Ну, якщо це істинний анафілактичний шок, то ні. В домашніх условиях, ну, прежде всего, там є подача кислорода, це введення препарату внутрівенно, ну, яка мама підключиться внутрівенно, так? Це, в общем-то, тільки в спеціалізованих учреждениях може бути. Вот, поэтому оказание неотложной помощи, прежде всего, не дай бог, такое случилось в домашних условиях, это немедленный вызов скорой помощи, в трубку говорит, у нас шок. То есть, чтобы бригада прибыла немедленно, потому что промедление времени затягивает осложнение заболевания. Ну, в який термін має прибути ось бригада, допомогти? Ну, чим швидше, якщо вона прибуде в течение 5 минут, ну, це вже буде добре. Чим швидше, тим лучше. Для шока кожна, грубо говоря, секунда – це дорога. Тобто, тут має бути начато лечення. Медичний персонал, він вміє оказувати ось допомогу при анафілактичному шоці? Так, медичний персонал вміє надавати допомогу. У нас складені є локальні протоколи на підставі наказів Міністерства охорони здоров'я, які чітко прописують алгоритм дій медичного працівника до надання допомоги при анафілактичному шоці. Але хочеться додати те, що анафілактичний шок, він виникає в перші хвилини, може навіть через 3-4 хвилини після введення препарату. І тому слід ще раз наголосити, що всі ін'єкційні процедури повинні проводитись в лікувально-профілактичних закладах, а не вдома. Тобто це допомогу, ну, тільки медичний персонал має надавати. Ну, чому в цьому випадку не змогли надати допомогу? Поки що триває розслідування, і як тільки будуть результати, чому в даному випадку, що сталося таке, що привело саме до такого летального кінця, буде оголошено пізніше. А взагалі, чи медичний персонал, він проходить якусь підготовку, чи там підвищення кваліфікації, якщо можна так говорити, якісь курси існують? У нас проводяться семінари, тренінги з приводу надання медичної допомоги не тільки при анафілактичному шоці, а взагалі при таких невідкладних станах, які можуть привести до летального кінця. На сьогодні у студії присутні і юристи. Я хочу наголосити на тому, що ми не маємо на меті сьогодні когось звинувачувати чи робити якісь висновки. Втім, ну, ми маємо про це сьогодні говорити. Ось, пане Богдане, скажіть, будь ласка, чи взагалі існує такий термін, як лікарська помилка? І якщо у практиці зустрічалися, ось наведіть, будь ласка. Справа в тім, що на даний час в Україні відсутнє таке поняття на законодавчому рівні закріплене як лікарська помилка. Також я вважаю, що слід краще говорити не лікарська помилка, а медична помилка, оскільки ці помилки мають можливість допускати не лише лікарі, а також і молодший медичний персонал, які можуть невірно ввести там якийсь лікарський засіб, а також інші якісь препарати. Були намагання в 2005 році Верховною Радою України внести відповідний законопроєкт про права пацієнтів в Україні, яким саме передбачалося поняття лікарської помилки, однак він не був прийнятий. З приводу того, що це таке сама лікарська помилка. Лікарська помилка сама по собі є діями, правильними діями, відповідними діями лікаря та іншого медичного персоналу. Однак, у зв'язку з тим, що він не мав можливості передбачити саме наслідки своїх дій, то допускається відповідна шкода здоров'ю людини. Щодо практики, в практиці люди звертаються, звичайно, за допомогою в даних ситуаціях, однак у зв'язку з тим, що
дуже, от, наприклад, до 2015 року, вересня місяця, людина могла звернутися до суду з відповідним позовом щодо стягнення майнової шкоди або моральної шкоди, по таких випадках саме з лікарського засобу, лікарської організації, установи. А на даний час, після того, як були підняті відповідні судові збори, людині необхідно заплатити 551 гривню судового збору для того, щоб звернутися за захистом своїх прав до суду. Звичайно, що у людей не завжди наявні такі кошти, і на стадії консультації всі заходи щодо відновлення права, на жаль, закінчуються. Ось так. Дякую, пане Богдане. І в мене питання до лікарів. Втім, громадяни можуть звернутися у лікарні, так? Зворотній зв'язок, він існує. І, наприклад, ну, не поскаржитися, а просити допомоги. Чи є відповідні люди у вас у медичних закладах, які, ну, відповідають? За розгляд скарг. За розгляд скарг, так і... Так, ну, люди звертаються на гарячу лінію і Міністерства охорони здоров'я, і нашого управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. І напряму пишуть листи, і в управління охорони здоров'я також створюються комісії по розгляду даних випадків. І якщо є на це підстави, так, то вже виносяться ті чи інші заключення по цьому питанню. Отже, повертаючись до нашої розмови щодо алергії, пані Світлана, в мене у вас буде питання таке. Якщо дитина приймала якісь ліки і в неї не було алергії там один, другий раз, а потім на третій раз вона сталася, чи імовірна така випадковість, чи якщо є в дитини алергії, то вона проявляється з першого разу? Ні. Алергічна реакція, вона повинна проявлятися зі второго, третього. Принятия. С первого раза? С первого раза это крайне редко. Вот истинная аллергическая реакция, она проявляется со второго, с третьего, с четвертого принятия. Вот и дальше имеет свою клинику развития. С первого раза это, ну, крайне редко. Mm-hmm. Чаще всего это то, что и подтверждение и анафилактического шока, то есть должно быть 2-3 принятия, тогда будет і розвиття. Я думаю, нашим глядачам, батькам буде цікаво послухати. Зараз проводяться проби, алергічні проби. І мене цікавить ще перед призначенням антибіотиків. Чи обов'язково проходити якісь проби? Значить, проби – це алергічна реакция, то есть это, чтобы вы понимали, это пробы, они есть разных видов, они есть капельные, есть накожные, есть внутрикожные, есть аппликационные, есть патч-тесты, они очень разные. Это работа с аллергеном, где есть высокий концентрат этого препарата. Они бывают разные, как, ну, сейчас мы в данный момент рассматриваем медикаментозные, они есть пищевые, бытовые, пыльцевые, эпидермальные, то есть если пока не брать медикаментозные, то с этими пробами мы работаем. Есть определенный контингент детей, которые проходят обязательно через консультацию аллерголога, они полностью обследуются. И дальше самолично я провожу пробы, выявляем тот или иной аллерген, и дальше назначается специфическое лечение. Просто пробы немножко разные все. Так, что касается медикаментозных проб, по всем нашим нормативных базах это не должно проводиться всем детям. Во-первых, это должны делать, люди должны быть обучены, будем так говорить, как их проводить, и должна быть технология проведения. Во-вторых, это должна быть определенная группа детей, то есть не всем. Так, это дети с тяжелой аллергопатологией, это в анамнезе родителей тяжелая медикаментозная аллергия, это дети с тяжелой хронической патологией, если в этом нужно. И то это все, эти дети отбираются, если здесь нужно антибиотик и проведение проб, то он назначается в стационар, то есть на стационарное лечение. Дальше он к нам попадает, и мы рассматриваем, проводить пробы, либо не проводить пробы. Но у этих проб есть как показания к этим назначениям, так и противопоказания. Например, если кожные покровы нечистые, пробы уже противопоказаны. Это риск развития той же анафилактической реакции. Если ребенок
ребенок тяжелый, в одышке, например, тяжелая пневмония, это тоже есть противопоказание. Это большой инфекционный процесс, а если я добавлю еще на кожные пробы, я усилю эту всю реакцию. То есть тут, здесь тоже много есть нюансов. Поэтому на момент проводить пробы, не проводить, у таких определенной группы детей, которые все наши педиатры знают, кто куда направляется, это должно быть в условиях стационара доктором. Для того, чтобы обезопасить от любой развития аллергической реакции, существует прежде всего это анамнез. Это когда ребеночек поступает на прием к доктору, доктор его должен хорошо осмотреть и опросить, какая реакция была, чем страдали, какая непереносимость медикаментов была у родителей. Вот тогда можно избежать массу аллергических провокаций. Анамнез – это, будем говорить, основа любого лечения аллергобольного. То есть на анамнезе строится и диагноз. А все пробы – это как дополнительный метод исследования. И, как показывает практика, на пробы тоже существует анафилактический шок, потому что кожа – это очень хороший проводник. Можно, это же, во-первых, это ингаляционно, еще больной дышит, он может дать и приступ удушья. Так, и это добавляется. Можно на коже получить отрицательно, ввести это как при повторном. Вот вам первое введение, второе введение мы вводим внутримышечно и можем получить аллергическую реакцию. Поэтому пробы, это все должно решаться на уровне докторов. И если в этом есть необходимость, такие дети направляются в стационар. А дальше мы решаем. У Сумской области в нас где роблять зараз пробы? Пробы такие, как пыльцевые, бытовые, эпидермальные, делаются в областной детской больнице. Медикаментозные пробы на коже пока мы не проводим. То есть, если у меня есть такой больной с тяжелой медикаментозной аллергией, где нужно лечение, подбор антибиотиков, у нас есть центр в городе Киеве, педиатрия акушерства и гинекологии, где работает целая кафедра над такими больными. Они сейчас разрабатывают, это уже второй год, разрабатывают, таких больных скопилось очень много. Мы здесь на своем уровне, что мы можем по обследованию, мы обследуем и отправляем такого ребеночка туда. А дальше он приезжает с заключением, и дальше мы можем работать. Якщо у дитини стався один випадок, так і в нього якась ось прояви алергічні, чи вважається ця дитина алергіком, і чи має підстави взагалі так називатися, і чи має якусь мати у своїй карті запис? Єдине ж, де перенесши алергічну реакцію. То есть аллергия – это процесс хронический, она будет с ним всегда. Слава Богу, что больше никогда не этот. Но при любом негативном использовании медикаментов, пищи, любой погрешности химической, эта аллергическая реакция может проявиться в виде сыпи, заложенности носа, конъюнктивита, приступа бронхиальной астмы, то есть чего угодно. Поэтому, если это медикаментозное, то на страничке в амбулаторной карте, не так, чтобы мама вспоминала, а все должно быть записано. То есть какой препарат красным не переносится, то есть это выписано. И когда, все же больных невозможно запомнить или знать, что переносил, чего не переносил. И когда больной приходит на прием, открывает карточку по назначению, перечень препаратов, чтобы эти препараты не назначались. Потому что при повторном введении можно получить аллергическую реакцию. Я имею в виду даже не только шок, можно получить и крапивницу, и отек венки получить, и бронхообструктивный синдром вызвать. Потому что есть еще такое понятие, ничего страшного, второй раз попробуем, уже много времени прошло. Нет, если препарат раз не подошел, и была аллергическая реакция, он запрещен в применении. Дальше, то есть ни доктором, ни больным он использоваться не должен. Как раньше, сейчас говорят, добавим антигистаминный препарат, не прикроет. Ни гормон, ни антигистаминный препарат не прикроет. Это препарат, который не применяется больше. Тогда будет меньше осложнений у нас. Дуже важливо, щоб була повна обґрунтованість призначення цього препарату зі сторони лікаря. Тобто, якщо призначається антибіотикотерапія, це повинно бути обґрунтоване саме по діагнозу, згідно локальних протоколів, які у нас розроблені. А взагалі, ось, пані Оксана, яким дітям треба призначати антибіотики з особливою застережливістю? Всім дітям повинні призначитися антибіотикотерапія з особливою застереженістю, тому що на це повинні бути підстави, певні зміни в аналізі крові. Є чіткі нормативи, які нам дозволяють це призначати при певних захворюваннях. І ось, може, ви зараз розвієте такий міф, але є така думка серед батьків, що алергічні ці проби, вони навпаки шкодять дитині. Чи правда це? Якщо не по назначенню, так.
Так, огульно, но нельзя сказать, что вот пробы это всем навредит. Нет, если оно по показаниям, все как положено делается в условиях ну, положенного отделения, то это никаких осложнений здоровья не будет. Даже если какие-то возникнут осложнения, ему будет правильно оказана медицинская помощь. А если это делается, ну, непонятно где, как, и по желанию родителей, тогда, конечно, может нанести вред здоровью. Все должно быть обгрунтовано, то есть... Согласно наших локальных протоколов, больного, назначениям. То есть, когда оно все правильно, то минимально будут и осложнения. Чи ми можемо говорити про те, що антибіотик, який назначається ін'єкцією, він більш алергічний, аніж той, який у таблетках чи, наприклад, у суспенсії? Но при введении парентерально, внутривенно, внутримышечно, это быстрее доступ будет. Вот. Поэтому и реакция будет гораздо быстрее. В таблетированной форме, в суспензиях, ну, если и будет, немножечко будет не так ярко выраженное. То есть риск немножечко другой. Пока он сосется, пока дойдет, то есть кровоток немножечко меньше будет. Ну, как из моей практики, вот ПРОС... Ну, слава богу, таких шоковых реакций, вот таких вот страшных, не дай бог кому-то его пережить, не было. А аллергические реакции тоже никто не застрахован. И крапивницы, и отеки квинки, и тяжелые обструкции могут быть. Может быть. Сьогодні питання ми це обговорюємо із юридичної точки зору. Ось, пане Богдане, у мене буде питання до вас. Якщо пацієнт скаржиться на те, що йому підібрали не той антибіотик, і він йому не підійшов, чи може він вимагати якусь грошову компенсацію? Ну, по-перше, цей факт необхідно зафіксувати, тобто за допомогою свідків або дійсно на відповідному документі йому був виписаний не той препарат, правильно я розумію вас? Цей факт зафіксується і, відповідно, людина може звернутися за компенсацію вартості цього засобу, якщо він йому не підходить, якщо він його ну, не вводив його, а також просити, тобто не просити, а вимагати від лікаря призначення відповідного засобу, який йому потрібно застосовувати. Тобто, звертатися з відповідними скаргами до вищестоящих органів, тобто яким саме заклад підпорядкований з відповідними скаргами, для того, щоб проводили перевірки. Це можна здійснювати у формі, в письмовій формі, і краще це робити саме в письмовій формі, з відповідними заявами звертатися, а також контролювати виконання цих заяв. Ну, в принципі, от такі рекомендації. На сьогоднішній момент, після цього прикрого випадку трагічного, який стався, заборонили використовувати на сьогоднішній день лікарські засоби. Це натрій хлориду, цефотоксим, це, я так розумію, антибіотик, так, і дескаматизон, ношпу та новокаїн. І ось, пані наші лікарі, чим на сьогоднішній день їх заміняють? І чи були взагалі в вашій практиці такі випадки, коли на лікарські засоби накладали такий карантин, скільки він може тривати? Взагалі у нас контролюються всі побічні дії, які виникають в лікувально-профілактичних закладах на дію якогось лікарського засобу. І подається повідомлення Міністерства охорони здоров'я про те, що виявлений такий випадок на якусь побічну дію, на якийсь певний препарат медичний. Це взагалі дуже складний процес? Чи... Ні, це не складний процес. Якщо лікар фіксує таку побічну дію реакції, він заповняє певну форму, яка складена Міністерством охорони здоров'я і надається через управління охорони здоров'я в міністерство. Насправді, що стосується цієї дитини, то у нас вилучені серії, не вилучені, а зняті з обігу серії цих препаратів дексаметазон, ношпа, новокаїн і цефатоксин. Саме ці препарати були введені дитини до прояву анафілактичного шоку. І тому серію це ви маєте на увазі якусь партію? Так, так партію. І ось скільки вони ну, можуть перебувати у карантині, і чим ви їх замінюєте на сьогоднішній день? Допоки триває судове розслідування, так само розслідування тих препаратів, досліджують ті препарати, які були введені. В нас вилучено всі ампули цих препаратів, і триває розслідування.
Що саме було причиною тому, що у дитини розвився анафілактичний шок? Ну, в принципі, аналоги можна підібрати, так, бо хтось ось, ну, комусь потрібна ножпа, так, ось, чим її замінювати. Так, інші серії цього ж препарату або інший виробник, вони є в обігу. А, тобто вони якогось конкретного виробника. І ось ми сьогодні спілкувалися з пані Людмилою, вона розказала про те, що на сьогоднішній день їхня установа, вона знаходиться у стадії реформи, так, вже 2 роки вони не проводять перевірки лікарських засобів. І ось ви, як лікарі, у своїй практиці зустрічаєтеся з тим, що ви призначаєте лікування дитині, так, а немає певних результатів. І, ну, мабуть, це якась підробка. Чи є такі випадки у вашій практиці? Є, звісно. Є такі випадки. Як тільки вони у нас случаються, є спеціальна форма, мы их заполняем и отправляем от центра побочной дії. Вот, они должны анализировать, и потом анализируют, какой препарат не так работал. Так, из тяжелых у нас нападают, само вот как случилось, это управление здравоохранения. А так, например, по нашей больнице, если в каком-то отделении какой-то нерабочий препарат, либо какое-то осложнение, либо он вообще не работал, так, то есть заполняется определенная форма, она подается мне, я как ответственная, и дальше я информирую управление здравоохранения. Мы подаем дальше на Киев эту информацию, ну, а дальше они там уже подытоживают и смотрят, да, то есть они рассматривают ее так, не так, это было побочно, не побочно, ну, какое-то действие было. Это есть принято, это уже много лет. Вот эти препараты. Я так розумію, що в вашій практиці такі випадки були, ну, конечно, чи результативними вони виявилися? Ну, могу сказать так, что мы так не прослеживали, но если я уже какой-то препарат знаю, и вот какой-то, то есть мы стараемся какое-то время ним не работать. Вот если один, второй, третий, вот как-то он, либо он не рабочий, то есть он не работает на больном, то есть никакого эффекта не приносит, либо какой-то побочный эффект там вот у него случается, мы стараемся на какое-то время ним не работать. Вот. Пока вот разъяснение. Потом иногда, да, ну, что это, что в серии мы не записываем, вот то, что мы подаем, это уже дальше идет. Ну, потом работаем дальше, то есть... Угу. Иногда нас повідомляють, якщо що, то есть это официально все, що такой-то препарат там снят з производства, либо замінена серія, либо ще, якщо это его дослідили, действительно, ну, там какие-то нашли побочные эффекты. Угу. Пані Оксана, що ви хотіли додати? В практиці ми зустрічаємося, що є алергічні прояви на деякі препарати, і із нашої практики ми просто знаходимо аналоги цього препарату, який дає менше таких побічних дій. Угу. І ось є такий теж міф або думка серед батьків про те, що існують вітчизняні, так, і аналоги, і закордонні якихось там певних ліків. Ось про те, що треба купувати більш дорогі, більш закордонні ліки, чи правда це? Це повний міф, цього немає, і це треба говорити, якщо конкретно по кожному препарату, то можна на цю тему поговорити із нашої практики. Але взагалі-то так говорити про всі медичні препарати абсолютно помилково. Тобто можна купувати аналоги, так? І наші вітчизняні препарати, вони працюють не менш ефективніше, чим за кордон. Є така думка, ви знаєте, що їх підроблюють менше, ніж, наприклад, закордонні. Ні, це міф. Ну, справа в тім, що мені вважається, що легше контролювати виробництво цієї продукції на нашій території, чим на території за кордону. І хто може відповідати за ту продукцію, яку привозять нам з Європи чи з США, чи її можна на території Польщі там виробляють і завозять сюди під цими ж знаками там Європейського Союзу. Тому я вважаю, що навпаки, наш препарат вітчизняний більш, напевно, якісніше може бути, але він і є, чим той же закордонний. Ось і до вас, пане Богдане, буде питання про те, що повертати ліки в аптеку не можна, ми знаємо, а ось чи можна довести, що він підробка? Чи реально це зробити? Ну, справа в тім, для того, щоб довести, що цей препарат є підробним, необхідно провести відповідні експертизи. Наскільки мені відомо, на території Сумщини лабораторій навіть таких немає щодо дослідження хімічного складу цих препаратів. Тому
я думаю, навряд чи можливо саме. Якщо є відповідне заключення там, відповідного експерту щодо цього препарату, тоді ну, можна довести факт підробки. Однак для цього необхідні відповідні навички і на території Сумщини відсутні. Тобто такі експертизи, може, я помиляюся. На території Сумщини відсутні, але в Україні вони є. Тобто, ну, необхідні додаткові ж все ж таки затрати, і, там, препарат за 200 гривень купив громадянин, це йому їхати кудись в Київ, ще ну, немає сенсу, тобто невигідно з матеріального боку. Ось у мене ще до вас буде таке питання. Ось, як захистити себе взагалі у лікувальній установі юридично? Чи треба? Я маю на увазі, наприклад, якщо ось має відбутися операція, якісь... Юридичні перш за все, я вважаю, що необхідно в такі заклади брати перш за все з собою родичів, щоб хтось був присутній постійно при відповідних там маніпуляціях. Тобто, звісно, що на проведенні самої там самого хірургічного втручання туди не допускають, але весь час, щоб хтось піклувався про хворого, тобто бачив, які препарати, хто вводить, тобто у випадку якоїсь невідповідної дії були свідки даних подій. Тобто, звичайно, необхідно контролювати свою картку, щоб ну, картку хворого, щоб там вносились відповідні записи. Тобто, наприклад, якщо говорити про ту ситуацію, там алергію, так, щоб у людини до, наприклад, того, як їй вводили цю прививку, так не було відповідних записів щодо алергії, а потім вже можуть відповідні записи внести, і тобто вже ніякої вони там не доведеш лікарів, а можливо, це і є препарат, так подіяв на людину. Тобто ніхто нічого цього не скаже на даний час. Ось ви заговорили про медичну картку, і є такі дуже часто розповсюджені випадки, коли ну, мають декілька медичних карток, ось там родина переїжджає з одного міста до іншого, чи, ну, чи правильно це, і якось у цій ситуації, якщо вже загубилася медична картка, то що треба робити в цьому випадку? Юридично це неправильно, повинна бути одна картка. Якщо змінюється місце проживання, скажімо, дитини, то мати зобов'язана, чи батько, законні представники дитини, повинні передати цю картку за місцем постійного проживання. Якщо стався такий випадок, що картка загублена, то виписується дублікат, і ця картка, якщо говоримо про індивідуальну карту розвитку дитини, бо історію розвитку дитини форма 112О, яка затверджена, облікова, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я, вона повинна зберігатися в реєстратурах лікувально-профілактичних закладах, поліклініках. Пані Світлана, а ось картка, медична картка алергіків, вона має якусь свою помітку чи ні? Ну, та нормативна база, що у нас є, такого затвердження не было. Ну, такого. Но мы, сколько были на совещаниях, то есть такая на первом титульном листе, вот где пишется диспансерная группа, все, то если препарат непереносимость, то пишется аллергия, большими красными буквами пишется непереносимость каких препаратов. Это должно быть. То есть это как сигнальный, или это сигнальный талон, где вот это вот. Ну, лучше всего это, когда первая вот сама карточка на титульном листе, где вот диспансерная группа раньше там разными там цветами была, и пишется, вот, например, аллергия там атропин, там новокаин, и еще. Потому что даже оно бросается в глаза, когда доктор берет вот карточку, он взял, и сразу видно, на что аллергия. То есть он уже даже не забудет спросить у больного, на что у него аллергическая реакция. То есть оно просто бросается. Если его где-то положить внутри все, не всегда это листается, особенно когда прием большой, людей очень много, если еще маленький ребенок, он беспокойный, кричит, то это, а так, об этом никто не забудет. Вот почему вот на титульном листе, вот, если уже, конечно, там большая какая-то, ну, есть такие дети, у нас очень много препаратов, то написать аллергия большими буквами и вложить, вот как сигнальный тонул, этот листочек с непереносимостью медикаментов. У меня много таких пациентов, у которых очень много непереносимости медикаментов, у них есть целый листочек, и когда они приходят, мы просматриваем, что они переносят, дабы опять не повторить
те ошибки. То есть он есть в карточку. Я маме всегда говорю, он должен быть всегда при вас, этот листочек. То есть можно и в карточке иметь, и дома иметь. Вот не дай бог скорая приехала. Он скорая же не может знать, что переносит, не переносит. Вот у нас мы непереносимость вот таких вот медикаментов. Все, уже насколько доктору проще будет сориентироваться в этой ситуации, и дабы не сделать какого-то нежелательного эффекта. Вот поэтому это должно быть всех. Мы, в принципе, кто к нам приходит на прием, мы всех обучаем, вот как в питании рассказывают диету, это должно быть четко, мама должна знать, она должна, в общем-то, я требую вести пищевой дневник, что наша мама не очень хотят этим заниматься, проще дать чего угодно. То есть все должно, какие продукты можно, это как настольная книга. Есть бабушки, дедушки, родственники, должно быть, висеть на холодильнике те продукты, которые можно, если маме так проще, или те, которые продукты нельзя. Вот, то есть она посмотрела, вот там ребенок попросил, нельзя, все, не дали. То есть она-то помню, не помню, то есть такое. А так четко, вот представлено. Так и в медикаментах это должно быть на видном месте, это может быть на холодильнике, все, какие препараты не переносятся. Да это просто для безопасности своего здоровья. Дуже слушна порада, дякую. І так само, якщо дитина перебуває на стаціонарному лікуванні, лікувально-профілактичному закладі, то на медичній карті стаціонарного хворого так само маркується червоною ручкою чи карандашом, що це, ну, ручкою повинно, що це алергія на саме на цей препарат. Взагалі цей діагноз, він знімається з дитини чи вже... Какой? Алергія? Алергія, так. Ну, може, такого діагнозу алергія ні, то есть алергія підозрює какой-либо із діагнозом, там, атопічний дерматит, острая крапівниця, бронхіальна астма. Із таких заболівань, як бронхіальна астма, наприклад, ні. Це діагноз виставляється пожизненний. Он имеет разные ступеня, разные течения заболевания. Даже если у ребенка 10 лет не было приступа, сейчас очень много мамы приходят, снимите диагноз. Никто его не снимет. Мы просто пишем бронхиальная астма в анамнезе, потому что она может возобновиться через 10, 15, 25 лет. У меня есть, в общем-то, такой случай среди взрослого человека, где астма вернулась через 28 лет. То есть при неблагоприятных условиях, стрессе, какой-то аллергизации там, медикаментозной, вот, это, астма может вернуться, приступы может возобновиться. Да даже для того, что человек в своей жизни болеет масса заболеваниями, то есть он должен знать, что человек страдал бронхиальной астмой, уже он должен быть осторожен на значении медикаментов, дабы не спровоцировать ни шок, ни бронхиальную астму. Ми сьогодні говорили з вами про алергічні проби, так, їх можна зробити. Скільки вони за терміном, так, ось визначити, і на що саме алергія, і чи безкоштовні вони? Такі проби, як бытові, пильцеві, пищеві, епідермальні, ми робимо. Кроме пыльцевых круглогодично, пыльцевые делаются в определенный сезон. Это с октября по март месяц. Эти пробы делаются обследованы аллергологом дети. То есть это не по прихоти чьей-то, есть четкое постановление, как они проводятся. Это дети обследованы с выставленным диагнозом. Дети старше 5-летнего возраста. Вот. Они проводятся в условиях, ну на данный момент только в условиях нашей больницы. На момент сегодня они проводились бескоштовно. Угу. То есть пока аллергенное нам государство закупало, все пробы проводились бесплатно. Они проводятся в условиях нашей поликлиники, где организован полностью кабинет. В общем, есть манипуляционная комната, есть полная посиндромная укладка, потому что иногда дети пугаются, ну, во-первых, манипуляция, хоть у нас шприцов нет, они иногда теряют сознание не от того, что у них аллергическая реакция, а от того, что у них есть испух. И вот это тоже никто не исключает. Тут нужно дифференцировать, он потерял сознание от того, что у него пошла аллергическая реакция, либо от того, что он испугался. Поэтому если ребенок негативный, а мама его скручивает и заставляет меня проводить, я этого не делаю, потому что потом ни мне, ни маме, ни ребенку, ну, от этого лучше не будет. Пробы – это не стопроцентная диагностика, никогда не была. Это 10-15% дополнительной информации. Они еще никого не излечили в своей жизни. Поэтому так, как многие говорят, вот я поставлю пробу, я все. Вы, нет, какой-то процент, да. Самое главное в аллергологии – это анамнез, это правильная работа, то есть это правильное питание, своевременное лечение. И если всех трех правил придерживаться, то, в общем-то, можно жить, ну, довольно нормально и хорошо в социуме, то есть не без всяких осложнений. Щодо імунізації, діти отримують щеплення, ось які, ну, алергіки, на тому ж, як і всі інші діти, чи є яке застереження? Якщо є якісь у них противопоказання, вони там були в обострені, вони отримують мою консультацію. А далі ж ми від консультації, я їх обслідую, далі ми дивимося. Треба ще якогось совмісних спеціалістів мені ще показати. Якщо дитина все в порядку на момент моєго осмотру, він в ремісії, то ми розписуємо
как нужно им иммунизироваться и где. Есть такие дети сложные, тяжелые, они прививаются в условиях нашей больницы на иммунологической койке под нашим наблюдением, дабы избежать осложнений. За индивидуальным своим каким-то графиком. Да, это есть такие, они отбираются, такие дети, все, мы им расписываем, они приезжают, у нас иммунолог их сама вызывает, вот к нам направляют. У нас есть областная прививочная комиссия, где мы решаем, где ребенок, если ребенок с аллергопатологией, где ребенок должен прививаться. Это в основном дети, которые имеют хронические заболевания, і діти, які в минулому мали якісь алергічні прояви на введення попередньої дози вакцини, це в основному ці діти. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Наш час сьогоднішньої програми вичерпано. Дякую за те, що прийшли і погодилися говорити на цю тему. Отже, залишайтеся на телеканалі UA Суми і бережіть себе.